Розі ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пише, що генерал Залужний покинув Україну з терміновим візитом. пише, що разом з ним в команді помітили Лану Зеркаль та Олену Зеленську. Невже на нас чекає обідана президента і залужного та відставка ярмака повністю? Чутки про це уже ходять на один день у той же час. Карл Волох публікує розмову із залужним близько чотирьох днів тому. Карл Волог про свою телефонну розмову з генералом Залужним. Карл Волох, ви. Ще в Україні Валерій Залужний. Так Карл Волох, ви ж мали їхати. Казали, останній термін був 20 травня. Після того перші дні червня. Валерій Залужний не поїхав. Карл Волог, їхати збираєтеся? Валерій Залужний, в принципі, так, але чекаю зустрічі з керівником держави. Він поки що часу не має. Карл Волох саркастично. От і всі новини відносно абсолютно неважливої для України людини на ім'я Валерій Федорович Залужний. Ну не потрібен він нехай сидить вдома. Для чого Україні Тріба на є враження, що хтось, можливо, Єрмак радить, що поки що притримати залужного, бо можливо доведеться міняти Сирську, і Він його хоче притримати. Це ніяких підтверджень немає. Але те, що вони атакують сирську останнім часом, наводить на таку думку. Десантник Олексій Петров у той же час підкреслює: наступне, ми можемо збільшити армію у два-три рази, але тоді, наприклад, не зможемо будувати дороги. Цю фразу за лічені дні до початку повномасштабної агресії з боку Росії сказав ні, не генерал Валерій Залужний, а ну ви самі друзі, знаєте, хто це сказав. Коли починаєш більш детальніше розбиратися в напрямку, а ви пам'ятаєте, він же тоді казав, стає дуже цікаво, коли політичні хвойди на кшталт Мар'яни, а також деяких фахових ухилянтів починають тягати слова генерал Валерія Залужно, хочеться дещо нагадати. Ну аби втрохи привести суспільство до тями. До речі, зверніть увагу на той факт, що вже декілька місяців Валерій Федорович не займає посаду головнокомандуючого ЗСУ. ба більше його майже немає в медійному. У просторі, але шавки і далі намагаються його вкусити. А що таке? Є якась таємна соціологія, і вона вийшла ймовірно лякає. Сідівцев на Банкові. Отже, повертаємося до генерала, на які Мар'яна звертає увагу. Так, 3 лютого 2022 року в атері одного він сказав: на сьогоднішній день уздовж державного кордону ми бачимо зосередження військової техніки, і особового складу, які туди прибувають, і до речі, продовжують прибувати. А також ми відмічаємо те, що є, і такі частини там під. Підрозділи, які здійснюють постійне переміщення, це стосується так само і території тимчасово окупованого Криму. Якщо уважно проаналізувати стан, в якому ці підрозділи знаходяться, то я признаю це як військова людина про те, що да, воно нас турбує, бо це буде турбувати будь-яку державу, якщо біля її кордону знаходяться угрупування, але з іншого боку, якщо подивитися принципово із військової точки зору, та проаналізувати можливості для здійснення тих чи інших заходів, то я відмічаю, що на сьогоднішній день такої загрози немає що тут ключове, розуміючи, люди мають вже відповідь правильно. Це фраза на сьогоднішній день. Бо ж є ще одні слова, які сказав інший генерал Кирило Буданов. Путін прийняв остаточне рішення про початок бойових дій десь біля 15 години 23 лютого. Невже Мар'яна про це забула? Не аби хто а голова військової розвідки? Чітко каже, що о 15.00 ще не було остаточного рішення про вторгнення. Можливо, йшли якісь торги, можливо, ще щось, і можливо, був примарений шанс, аби все зупинилося за півроку. Відночі 24-го року В такому разі, згадуючи події квітня 2021 року, коли теж все могло ось початися. У мене особливо до слів Валерія Фадоровича немає жодної претензії. Але з іншого боку, якщо подивитися і з військової точки зору та проаналізувати можливості для здійснення тих та інших заходів, то я відмічаю, що увага на сьогоднішній день, а саме 3 лютого 2022 року, такої загрози немає. До вторгнення залишилося ще три тижні. Я цілком розумію, що залужний не сам вирішив піти на тертого ток-шоу, і можливо він хотів казати, що мені до чого не готові, що на складах немає бронежилетів та шоломів. і Завтра вони там не з'являться. Або хтось і колись призначив фахівця тарана на посаду міністра оборони, що наприкінці лютого в батальйони таро привезуть радіостанції, які підходять грибникам, аби вони не заблукали в лісі найбільше. Або інших радіостанцій немає. І причина та ж сама, хтось сука дуже фахово готувався до війни. Напевне, він мусив казати, що усі його ініціативи. Діяти на випородження, тупо ігнорується, що він можливо мусив казати ще, що ще через три тижні, не радячись із палка от банкової, якщо щось трапиться, він залучить до своєї команди генералів опальних Муженка та Забродько, бо всією масою треба війська керувати. До речі, почитайте інтерв'ю генерала Віктора Муженка, де він розповідає, що ще дві 2018 році були величезні командно штабні ігри, на яких якраз і відпрацьовувалося усе. Те майже усе, що трапилося у лютому, дві 22-го року, але зелені більшовики поспіхом зняли генерала з посади. Давно дивно, а чого так спішили? Ган, можливо, залужний мусив це сказати, але він не президент, який точно тоді мусив уважно слухати військових, не розвішувати собі на вуха, солодку локшину. Андрей з барі сам, що там ще, начебто, все на мазі, а Повторюю, слухати своїх генералів. Піде Росія великою війною. Ми готові. Не піде, то і добре, але у будь-якому випадку ми готові, мусили бути готові. Але на жаль та ви самі друзі, все пам'ятайте та розумієте. Нагадати слова Рахамії, які він казав за півтора тижні до початку повномасштабного вторгнення. Чи не треба? І якби Мар'яна не намагалася обливати брудом генералів, намагаючись спихнути усю провину на військових, воєнний совєт, філях, тобто потужні оборонні наради в Буковелім під горілку, хрінку ти подійнеш, але це намагаються забути, намагаються зробити так, аби терміново забули. Усі забули, можливо би і забули, якщо би мова йшла про підготовку до. Всеукраїнського конкурсу розсміши коміка, але на жаль, через політична імпотенція. А потім обернулася на ціну тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч життів, і ось це неможливо забути. МПС на фото генерал Сергій Наєв і Мар'яна. То вже потім авіане стане поганим для неї, але тоді, в квітні 2022 року, коли сука було страшно до досрички. Усі вони тягнули до військових, зокрема генералів. Редакція каналу нанесе несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків експертів та. Анонімних телеграм-каналів голова у кожного своя висновки кожен робить сам до зустрічі. Друзі Ставте вподобайки. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.